А повертаючись до тла міжнародного, Ілія, як ми виглядаємо на тлі того, як інші країни реагують на цей офшорний скандал? Ніяк. Ну, як ми маємо виглядати? Злилися з масою? Досьє Пандори найбільша кількість високопосадовців, які там згадуються, це латиноамериканці. Ну, якщо дивитися по кількості. Ну, там дуже багато представників близькосхідних і африканських, і північноафриканських країн. Тобто ми не виділяємося чином унікальним. Сказати, що Україна там якась так, значить, яскраво, от якимись там особливими барвами грає серед цих всіх можновладців, які мають офшори відповідно до документів, я не можу сказати. Ну, але реакції державних структур, як, до прикладу, які були про Чилі, згадане мною, про Чехію, в нас також немає. А в багатьох країнах немає. Ви мені скажіть, в яких країнах реально щось, ну там їх можна порахувати на пальцях, в яких країнах щось змінилося. Тобто, навіть дивіться, по документах, згідно з документами, там найбільшою офшорною гаванню, да, стали Сполучені Штати. Там дуже багато документів, які, наприклад, стосуються різних транзакцій в штаті Південна Дакота. Там взагалі була ціла історія про це. Якоїсь суттєвої реакції в Штатах поки що немає. Окрім того, що вони сказали, да, ми будемо закривати знову, значить, всі ці офшорні зони, треба щось з цим зробити. Я нагадаю, що до Pandora Papers були ще два досьє: райське і панамське. Причому, до речі, і там згадувалися теж українці. І Петро Порошенко, здається, Так, колишній панамські президент. були теж. Що були якісь наслідки цього, я не пам'ятаю. Тобто це, мені просто здається, що це, ну, ефект він буде. Просто в якихось країнах він буде, чимось завершиться. В якихось країнах нічим не завершиться. Десь просто цю справу забудуть. Десь відволічуть увагу суспільства на щось інше. Це складна тема, щоб її пояснити людям. Ви ж самі згадували, що скільки? 14% людей вважають, що вони Глибоко глибоко розуміють в обізнані. цій Тобто темі, так. це дійсно складна проблема. Тобто от я не є от експертом, да, в цих якби питаннях от там фінансів і цих офшорів. Тому мені це складно, хоча я намагався аналізувати. Там, по-перше, дуже багато документів. Це просто неймовірно, що зробили журналісти. Рекордний виток. Да, тобто там, ну, мільйони документів, і це дуже складно пояснити виборцю, щоб, наприклад, викликати якусь бурхливу реакцію, там, яка б вивела людей на протести, чи, ну, тобто цим мають займатися, звісно, там журналісти, громадські активісти, лідери громадської думки. Але мені здається, що у нас сказати, що це чимось завершиться, тим більше у нас нині, ну, президент зараз контролює і силові структури, і уряд. Я не вірю в те, що, наприклад, вони зараз Юридичні наслідки будуть. да, що вони зараз самі запустять ці процеси проти себе.